11-річні Івана Примак і Дмитро Горобець у парі танцюють більше 3 років. Кажуть, за цей час добре вивчили один одного і легко знаходять спільну мову на паркеті. Та без непорозумінь у них не обходиться. Ладимо ми добре, деколи сваримося, але це ненадовго. Цій парі до вподоби ритмічні композиції діляться, при їх виконанні почувають себе на паркеті з трибунцями. От і зараз без зупину відпрацьовують рухи запальної самби. З нею і ще з 7 танцями дует цього літа здобув титул чемпіона України при конкуренції в 30 пар. Ми дуже хвилювались. Нам було дуже тяжко, треба було дуже старатись, тому що конкуренція була дуже сильна. Було дуже багато хвилювання, і ми думали, що можемо стати першими, і це було так, що треба було працювати і працювати. А ця команда успіху цього літа виграла 3 золотих нагороди на міжнародному фестивалі хореографії у Франції. Там танцівники виступали в парі і колективно за європейською і латиноамериканською програмами. Спокійніше, звичайно, коли є колектив, тому що навіть якщо щось раптом забудеш, ти можеш піддивитися, підглянути. Але, звісно, краще, коли ти одна на сцені, вся увага на тебе, і ти можеш розкритися в будь-яку сторону. Після вдалих виступів і місячної перерви танцівники успіху повернулися на паркет. Попри зламану руку продовжує тренування золотий призер міжнародного фестивалю хореографії 12-річний Андрій Крижанівський. Пояснив, не хоче втрачати час і вже набуті танцювальні вміння. Попри травму вирішив піти на тренування, щоб досягти кращих результатів і не забутися різних композицій. Найближчі змагання в танцівників успіху заплановані на вересень у столиці. Там колектив хоче виступити з новими композиціями, над якими вже працює. Звичайно, старе немає, як кажуть, губитися, але, звичайно, ми будемо прагнути тільки до нового. Тому що життя змінюється, танці змінюються, діти змінюються, як кажуть, і потрібно слідкувати за тим, щоб показати щось нове. Як нам вже, як кажуть, не цікаво, так нашим діткам не цікаво одне і те ж. І цікаво, звичайно, принцип новизни в нас основний принцип. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.